Як ви вважаєте, яка західна зброя, якої в нас ще, можливо, немає, але ви так собі думаєте, вона може бути вирішальною для цієї війни? Та, в принципі, партнери нам надають, я вважаю, все, що може бути вирішальним. Це артилерія, боєприпаси, не так зброя, як боєприпаси, включаючи до тої зброї, яку вони надають. Сказати щось вирішальне, що вони, так би мені хотілося, щоб у нас були ракети великої дальності, щоб ми могли по Москві стріляти, тому що, ну, дуже неприємно, сам з Києва, родина в Києві, і коли по моєму Києві щось прилітає. Хочеться якось так відповідати. Але це не вирішить хід бойових дій, куди ми там не стріляли, на яку дальність. Тому, ну, нададуть нам партнери таку зброю, це буде добре. Зможемо доставати їхні бази ще подалі, десь від переднього краю. Але я вважаю, на даний момент нам дійсно дуже добре допомагають. А як ви вважаєте, чи може російська армія посунути з інших напрямків, які зараз не такі активні у цій війні? Ну, певні побоювання в мене є. Я вже про це казав, що тут ми з вагнерами поки зв'язалися, що вони десь вчаться, накопичуються. Є побоювання. Але особисто я не боюсь. Навіть вони там будуть мати якийсь успіх, ну, це не вагнера буде. Піхота, звичайно, російська біжить, танки їхні горять. І нормальні люди, навіть якщо вони росіяни, важко росіян назвати нормальними людьми, але та, яка, скажімо так, не вагнер, вони будуть тікати, і ми їх будемо бити. Навіть якщо вони посунуть і будуть мати певний успіх. Це можливо. Але, знову-таки, я впевнений, стратегічно вже не зміниться на їхню користь нічого. Як ви вважаєте, ядерні погрози Путіна – це лише погрози, ось ці останні заяви, які лунають останнім часом? Ну, я і початок війни оцінював 95%, що її не буде. Mm-hmm. Я не впевнений, що він не застосує ядерну зброю, на жаль. Є певні в мене також побоювання, що воно так може бути. Хвора людина. А хвора людина стільки років при владі, може, абсолютно. І треба до цього готуватися. Лукашенко, який але не менш... Але зброя, я впевнений, також її потенціал трошки перебільшений. Перебільшений? Чому? Ну, тактичний ядерний боєприпас, скільки він там, 0,5 кілотон, він повинен знищити опорний пункт взводу. Тобто на полі бою, ну, застосувати стільки тактичної ядерної зброї, питання логістики, доставки, я це навіть не розглядаю, нема сенсу її тут застосовувати. Стратегічна ядерна зброя – це проблема, зрозуміло, забруднення території, радіація. Хіросіма живе, Нагасакі живуть. Угу. Я думаю, людство виживе. Хоча не хотілося б цього допускати, тому що, я ж кажу, українці люблять жити, хочуть жити. І все для цього мають. Скажіть, а як ви оцінюєте роль Лукашенка в цій війні? І протягом року ми все спостерігали за тим, чи піде ж Лукашенко, чи долучиться він повноцінно до цієї війни, я маю на увазі відкрито. Не наважиться посилати армію свою в Україну, як думаєте? Моя особиста думка, що не наважиться. Яка причина? Як ви вважаєте, чому він не хоче? Ну, ми ж говоримо про те, що там тисне Путін. Можливо, і хоче. На нього тисне Путін. Але вважаю, білоруси, вони кращі, ніж росіяни. І навіть якщо він такий наказ віддасть, ну, я білорусів, питань зараз до них багато, але мені хочеться вірити, що вони кращі, ніж росіяни, і вони це не зроблять. Незважаючи на ті заходи, які зараз там проводяться, надають аеродроми і так далі, дозволили через свою територію до нас зайти. Але хотілося б вірити, що білоруський народ не дасть це зробити в повному масштабі.